Вашій увазі представляємо ікону чотиричастинна з розп'яттям 19 століття. Характеристики – матеріал золото, період 19 століття. Ця ікона складається з чотирьох святих образів Казанської Божої Матері, ікон «Втамуймої печалі», усікнування глави Іоанна Предтечі та собор обраних святих. Кожна з цих ікон дуже важлива для православних християн, тому чотиричастинний образ буде чудовим подарунком, який ви знайдете в онлайн-магазині «Фама».